У мене трохи інша позиція була від побратимів, зараз я все становлюсь на їх позицію. Тож я хочу услышати рази, тобто від вас, якісь цінні слова. Ця бумага, підписана Кучмою, яку зветься формулою Штайнмайєра, для вас, для мене має бути, це офіційна бумага, на базі якої буде створено Верховною Радою офіційний законопроєкт, який буде прийнятий більшістю. Чи це фільтінограма? Ні, тут це не має законної сили, ця бумага. Я питаю вас, я знаю, що Кучма ніхтої підписана ним, бумага не має закону. Я кажу, для вас, на базі саме цієї. Саме на базі цієї бумаги буде писатися законопроєкт, чи ні? Ні, абсолютно ні. А навіщо він його підписував? Ну, я ж не знаю, як навіщо підписував Кучма. Я знаю те, що вони погодилися розглянути питання на нормандському форматі. Наш уряд погодився, і тристороння контактна група розглянути на нормандському форматі план. Ця формула є частиною невеликою цього плану. Але головне питання заключається в тому, що будь-який закон, який прийметься в цій державі, він буде йти через процес законодавчий. Тобто це будуть погоджувати депутати. І звичайно, що це не буде зроблено десь там в закритих якихось дверях і так далі.